Далі факти про хмелярство. Якість українського хмелю не поступається ані баварському, ані американському. Багато десятиліть із нашої сировини варили пиво усій Європі та навіть Азії. Нині український хміль використовує лише один завод та кілька приватних броварень, інші імпортують. Держава галузь не фінансує, натомість має заборгованості перед хмелярами. Хміль – невід'ємний складник пивоваріння. Ця культура росте лише на вузькій смузі певної широти і лише у північній півкулі. Ця смуга завширшки 100 кілометрів проходить і через Україну та має свій унікальний мікроклімат. Тому багато десятиліть із житомирського і волинського хмелів варили пиво у всій Європі і навіть в Азії. Проте цьогоріч через засушливе літо врожай на третину менший. В цьому році ви бачите, що така суха погода. От, шишки дуже маленькі, вони нема вологи, вони не набрали свої об'єму і свого її ваги. Тому хмелю в цьому році буде менше, от, десь на процентів 30. Майже 80% усього українського хмелю вирощують на Житомирщині. Збирають спеціальною машиною, яка самостійно зрізає стебла, а ті, що пропустила, працівники зривають вручну. Потім хміль транспортують до так званого комбайна, який відділяє плоди. І вже очищені шишки потрапляють у велику сушарку, а потім до преса. Із цього хмелю вже можна варити пиво. Проте для сучасних пивоварень його потрібно ще подрібнити і зробити з нього гранули. Якість українського хмелю не поступається ні баварському, ні американському. Та якщо із якістю продукту все в нормі, то із фінансуванням навпаки. Цьогоріч на хмелярство і виноградарство з держбюджету не виділили жодної копійки. Та й за попередні роки хмелярам заборгували круглу суму. У Мінагрополітики кажуть, до цього року держава збирала 1,5% від ціни пляшки пива, і ці гроші повинні були віддавати хмелярам як компенсацію затрат на вирощування. Але насправді кошти до людей так і не надходили. Держава, особливо Міністерство аграрного, планує у 2016 році передбачити кошти для того, щоб погасити існуючу кредиторську заборгованість у сумі 203,6 мільйона гривень, в тому числі і 8,4 мільйона гривень, які існують по галузі хмеляса. Більшість пивоварних заводів в Україні – дочірні компанії з іноземним капіталом, тому і хміль купують іноземний. Варять пиво з вітчизняного продукту лише один великий завод і кілька невеликих приватних броварень. Ми, маючи високе кредитне навантаження, під 27% річних, не можемо забезпечити низький рівень цін для споживачів. І не маючи, також не маючи підтримки із сторони держави. Ярослав Марченко, Юрій Грядовкін та Артур Туревич. Факти ICTV.